Росіяни часто вірять, що їм якось допомагають вищі сили. Ну, не завжди це відбувається. Просто це інколи нічим не підкріплена віра. І от як, наприклад, в наступному відео, де вони використовують плащі невидимки, які невидимки тільки десь на папері. А по факту їх прекрасно бачать батальйони безпілотних систем, пілоти 63-ї окремої механізованої бригади. Ось ці три стовпи – це якраз ці три ваньки, які йшли через поле в цих плащах. Але дивіться, витримка. Влучення в першого, в середнього не призвело до того, що всі решта побігли. Вони свято вірять, що якщо вони не будуть рухатись, то дрони їх не помітять. Вірять до останнього, я би навіть сказав. Є свідчення те, що вони дійсно експериментують з матеріалами ось цих плащів, і де-не-де вони все ж таки дають гарний результат. Просто, можливо, саме ось цей був не дуже якісним, і або просто те, що вони йшли саме через поле, не були в якійсь посадці, яка би допомогла їх маскувати. І от таким чином були виявлені і абсолютно знищені. Ну, зазначу, що стосовно маскування, це от саме в смузі 63-ї бригади на їхньому напрямку постійно якісь експерименти із маскуванням у росіян найпотужніші. Тут дивна тактика за рахунок того, що вони мало того, що не рухались, вони ще й стали поряд. Можливо, вони поряд мали скластися в кущ великий, бо навіть якщо ви отак от завмерли, ти ж бачиш, що розбирають твоїх сусідів, міг би стати трошки далі. І ти не просто чуєш, тут же перша FPV-шка полетіла, відпрацювала дуже грамотно, до речі, одразу по центральному, щоб все захопити більше. А потім після FPV-шки вже Немезіс над ними висів, а воно все гуде так, що дай Боже, нікуди не ділися. І зараз можемо поспілкуватися з людиною, яка явно володіє трошки більше інформації, тому що на зв'язку у нас старший лейтенант Ростислав Ячишин, начальник відділення комунікації 63-ї окремої механізованої бригади. Пане старший лейтенант, ми не можемо вас не запитати про ось цей феномен застосування нової тактики. Чим це пояснюється? Можливо, у пілотів є якісь здогадки або у вашої бригади? Та, власне, що здогадок більше, ніж достатньо, тому що десь так само, як ви розмірковували, що ними керує і як вони взагалі додумуються до такого, що от просто через поле намагатися якось пройти його. Невже вони думають, що ми за цим не дивимося? Є здогадки певні, вони базуються насамперед на їхніх технічних характеристиках. Справді, вони працюють над тим, щоби зробити реально ті їхні мішки плащами-невидимками. Там є певна фішка, якщо ти там, наприклад, використаєш його певну кількість хвилин, потрібно зупинитися. І воно там далі взаємодіє з якимись твоїми температурами, і від того начебто має зробити тебе невидимим для дронів. Але є і більш така реальна здогадка, та в них просто задача йти вперед, та й все. Ми ж не єдина бригада в ЗСУ, яка має справу з такими солдатами. Вони, безперечно, не мають доступу до інформації, навряд чи вони дивляться, на відміну від їхнього командування, наші соцмережі і не знають зазвичай, що трапляється з їхніми попередниками. Тобто, коли там питаються, а що трапилося з тою групою, яка пішла перед нами, то відповідають в кращому разі, що вона пішла в відпустку. І більше не повернеться.